Друзі, всім привіт! Хочу вам розповісти про два електрощита в місто Гостомель. Це два електрощита для приватного будинку. Один з щитів встановлюється в підвалі, а другий щит встановлюється на першому поверсі приватного будинку. Той, що щит на першому поверсі, він забезпечує електроенергію два поверха, перший і другий. А цей щит якби є відним, і він забезпечує цей щит електроенергією та обладнання підвал. Особливість цих щитів. Тут є групи, які живляться від джерела безперебійного живлення. Буде встановлений в підвалі ДБЖ на 5 кВт, ємкість там буде 8 акумуляторів. І потрібно це живлення подати як в щит підвалу, так і в щит першого поверху. І подати на ті групи, які визначені замовником як пріоритетні групи. Яка ще тут особливість в цих щитах? Є майстер-кнопки, дві штуки, в підвалі та на першому поверсі. І потрібно було зробити так, щоб замовник, яку б він кнопку не натиснув, або в підвалі, або на першому поверсі, має бути відключена група споживачів як в першому щиті, так і в другому щиті. Це все реалізовано завдяки імпульсним реле та контакторам, а також завдяки клеммам з перемичками. Дуже технологічне рішення, я вам зараз все продемонструю, все покажу. Також в цьому щиті застосував такий от перемикач. Для чого він? ДБЖ, він однофазний, так? На 5 кВт. Він живить якусь групу обладнання, освітлення, серверна, холодильники. Також замовник побажав сюди включити розетки, 10 ліній розеток, тому щоб не навантажувати ДБЖ в штатному режимі, коли не потрібна робота від ДБЖ, а є світло, є мережа міська. Тому запропоновано було мною такий перемикач, який в штатному режимі не пропускає живлення через ДБЖ, не ганяє його. Ну, коли в нас є міська мережа, а він перемикається на роботу від ДБЖ, коли світло пропадає основне з мережі, ДБЖ працює, він перемикається на роботу від ДБЖ та заживлює ці групи розеток, які потрібно живити, коли немає світла, коли працює ДБЖ. Ось таке от рішення, щоб не навантажувати ДБЖ. Світло, так, світло напряму від ДБЖ, більш потужні групи розеток, куди може включитися більш потужна техніка через перемикач. Також в щиті встановлені перемикачі байпасу ДБЖ, як в підвалі, так і на першому поверсі. Щит має таке рішення: хочеш — відключив ДБЖ, не хочеш — не відключив. Якщо треба відключити ДБЖ, наприклад, його немає ще, бо він щось так неправильно працює, або в ремонт його здати. Да? Перемкнув і все працює далі. Можна підключити до щита стабілізатор напруги, 3 штуки. За допомогою клем. Хто дивиться за моїми відео, той знає, що я в щиті для підключення стабілізаторів напруги застосовую клеми, щоб замовник не шукав, куди їх підключити в розрив. Ну, він в розрив підключається, стабілізатор напруги, або на вводі. От такі от клеми, і дуже все логічно і правильно, і замовник нічого не шукає. Є перемички спеціальні, знявши які, на це місце підключаються проводи від стабілізаторів напруги. Примінені крос-модулі. Це дуже зручно, тому що в разі необхідності можна взяти живлення або від 220 вольт від мережі, або 380 вольт від мережі, або живлення від ДБЖ, від джерела безперебійного живлення. Тобто на ДБЖ свій крос-модуль, на мережу 380-220 вольт свій крос-модуль. Що в цьому щиті? Правда, в цьому щиті у нас трошки із-за того, що компакт форм-фактор щита поменше, це хайгервольта на 5 рядів, 60 модулів, це АББ внутрішнього монтажа на 120 модулів, п'ятирядний, то тут крос-модулі не поміщаються, але все одно рішення є. Рішення є, друзі, ось такі клемки від компанії Yeti Slovenia, в теорії гарно, на практиці трошки там щось з контактами, бо тяжко йдуть всередину, тяжко йдуть назад провода, але це ще я буду розбиратись. Тобто тут також є клеми розподілення, живлення від ДБЖ. Незважаючи на те, що відносно задач та відносно кількості споживачів ми маємо трошечки стиснутий об'єм щитів, незважаючи на те, можна все-таки зробити рішення на перспективу, тому що, ну, ніколи не знаєш,
Якась якусь ще треба лінію підключити. Де її шукати? В шиті вже є ці шини, в шиті є крос-модулі. Тому я ці рішення розробляю, підтримую ці рішення, мені подобаються ці рішення. Щит має бути гнучким. Також в шиті є лампові індикатори. Вони показують роботу від ДБЖ та роботу від мережі. Трифазний індикатор на три лампочки та однофазний індикатор на одну лампочку. Отож, друзі, давайте підійдемо до щита поближче, я продемонструю його роботу.